кидай виклик, ким би ти не була. Тільки велика подія народжує зірки. Скажений рожевий. Спіймай свою хвилю. Створи себе. Не пристосовуйся, відрізняйся. Блакитне волосся? Тобі не здалося. Надто пурпурово? Радше... вибухово! Відкинь налаштування. Червоний – колір повстання. Будь ризикова. Колір – твоя мова. Наша пристрасть – колориста. Будь унікальною. Вау! Вау! Зроби це по-своєму. Прямуй власним шляхом. Пам'ятай, рожевий – це новий чорний. Забудь про правила, дай волю кольору. Колориста.